Івано-Франківські пластуни допомагають Святому Миколаю творити дива. Наймолодші скаути напередодні Різдва власноруч готують ялинкові прикраси, а потім їх реалізовують на тематичних ярмарках. Акція благодійна, розповідають організатори. Всі зібрані кошти волонтери спрямують на потреби українських армійців. Пластуни звітують про добрі справи, зроблені дитячими руками. У нас були закупи, як по суті, як технічна база. Технічна база в плані, там була адресна допомога, а снайпер попросив собі планшет на руку. Тобто для снайпера це така річ, коли він лежить, і він собі на руці має такий планшет, він не рухається, кудись не робить зайвих рухів, він собі має на руці його з картою. Це була така адресна допомога. Потім кошти тратилися на такі речі, як ми сікли капусту, потрібно було закуповувати капусту, потрібно було закуповувати матеріали. І, відповідно, виготовлювати це все. Тратили кошти туди. На медикаменти тратили кошти. У благодійників кожна копійка на особливому рахунку. Публічний звіт майстерні до Святого Миколая можна переглянути на офіційній сторінці у соціальних мережах. Тут також проводять продаж сувенірних рукотворів. Просто ходити просити – це жебрацтво. А коли людина тратить гроші, вона хоче бачити, на що вона їх тратить. Та? Тобто купити іграшку, повисити собі на ялинку – і за це заплатити 20 гривень, які підуть на потреби, якісь хороші, добрі справи. Насправді, ми були шоковані, коли ми зрозуміли, що дітей не треба мотивувати. Вони самі чітко розуміли, що потрібно робити іграшки акуратно, що потрібно їх робити так, щоб хотіли придбати інші люди. Тобто вони не робили як-небудь. Робили з душею, робили з якоюсь часточкою себе. Благодійна акція триватиме до середини січня. Однак майстерня надалі продовжить свою роботу. Зібрані кошти цього разу волонтери віддадуть на ремонт військового автомобіля та закупівлю медичних інструментів. Віра Лучин, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.